Одеса з 18 жовтня перейшла до червоної зони епіднебезпеки. Тепер для одеситів діятимуть такі обмеження. Забороняється робота торговельно-розважальних центрів, кінотеатрів, театрів, продовольчих ринків та магазинів, спортзалів, закладів громадського харчування, крім адресної доставки та замовлень на винос. Також під заборону потрапляє проведення масових заходів, крім офіційних спортивних змагань та матчів командних ігрових видів спорту без глядачів. З того, що дозволяється – робота банків, АЗС, ветеринарних магазинів, аптек та продовольчих магазинів. Обмеження не будуть застосовуватися, якщо в усіх відвідувачів та працівників буде наявний зелений ковід-сертифікат про повний курс вакцинації. На сьогоднішній день не обов'язково мати бумажний носитель. Просто при себе надо программу ДИА, она очень легко загружается, и в программе ДИА, если она у вас есть, сразу в ней высвечивается, какой вакциной, когда вы прошли вакцинацию, номер серию данной вакцины. И вам не нужно сегодня с собой носить бумажный носитель, просто нужно показать телефон, если такие заведения, допустим, работающие, и вас просят показать COVID-сертификат, вы его показываете, нет никаких проблем. У міському департаменті охорони здоров'я нагадують, що незалежно від ковід-сертифікату чи ПЦР-тесту, умови адаптивного карантину залишаються обов'язковими. Носіння масок, обробка рук, соціальна дистанція та відповідна кількість людей у транспорті.